Погіршення епідситуації торкнулося і культурного життя міста. Обіцяні театрами прем'єри доведеться перенести як мінімум до кінця локдауну. Усі куплені квитки залишаються дійсними, а нові дати постановок з'являться найближчим часом. У період вимушеної перерви своїх глядачів одеські театри радиватимуть в онлайн-форматі. Записи улюблених вистав можна знайти на їхніх YouTube-каналах. Прес-служби філармонії, Мускомедії, Українського театру і Одеської опери повідомляють, що перерву в роботі витратять на репетиції до прем'єрних показів та з нетерпінням чекатимуть на можливість знову побачити глядачів у залі.